А на пошту Ірпінського ліцею прийшов лист із погрозами бомбезної завтра. Про це повідомив мер Ірпеня Олександр Маркушин. На місце одразу ж викликали поліцію та працівників служби надзвичайних ситуацій. Дітей евакуювали із приміщення. Учні перших та других класів навчатимуться на території іншої школи. Учні старших класів поки що займатимуться дистанційно. Електронний лист надійшов з рашистським символом Z. Маркушин зазначив, що наразі кіберполіція з'ясовує, звідки надіслано це повідомлення.